Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Літературні заходи як спосіб впливу на суспільну думку. Влучне слово на часі. Тож маємо змогу поспілкуватися з гостею з Харкова. Сьогодні в нашій студії Анна Щербак, поетка, організаторка літературних заходів, голова літературного салону «Етерна». Анечка, дуже раді бачити вас сьогодні в нашій студії. Справді, Харків взагалі потерпає дуже сильно, і вся Україна зараз в біді. І ми цю ніч дуже важко пережили. Ми висловлюємо співчуття усім харків'янам і всім українцям. Це справді велике горе, велика біда для нас, для всіх. І, Ань, сьогодні будемо говорити якраз про ті випадки, які справді треба мати на увазі, ці випадки треба завжди пам'ятати. І треба підтримувати один одного, ми розуміємо це. І дуже добре, що ви зараз з нами, і ви зможете підтримати так само і харків'ян, і усіх українців. Отож, раді вас бачити, добрий день, пригощайтесь чаєм, будемо спілкуватися. Добрий день, мені дуже приємно тут знаходитися, дуже рада вас бачити, добрий день всім глядачам. Анечко, а ви завжди писали так і словом керувалися в усі часи, тобто це ваше? Так, це моє, я пишу з дитинства, власне, відколи навчилася писати, а до цього я щось там в голові собі складала і ходила, розказувала. Ось так, що поезія – це, вона зі мною все моє життя. Як зараз? Чи змінилися пріоритети, чи змінилися вподобання? Що ви пишете? Зараз так, звичайно, що все, що відбувається, впливає, і зараз моя поезія сильно змінилася, вона стала, мабуть, там з'явилося більше надриву, більше болю, ще більше, мабуть. Звичайно, що вона змінюється. Зараз я почала потрохи, мені зараз пишуться вже вірші, які трохи схожі на ті, що мені писалися до початку повномасштабної війни. Якось так. Ми зараз маємо змогу послухати один з ваших віршів. Отож... Так. Це новий вірш, він написаний зовсім-зовсім нещодавно, один, так би мовити, з найсвіжіших. Оливкові води, пісок, небеса, і сум, що ночами до болю стиска, луска, як бруківка, холодна, пласка, проста і блискуча, рядком із листа, крізь сонячний захід, стежки в небуття, години кружляють, кружляють, летять, чотири піввдихи і видохів п'ять, і відблиски диких, ледь чутних заклять. Колисько, колисько, зірчиста, як ніч, мене не чатуй, не шукай і не клич, бо я загубилась між снів і узбіч, бо я загубилась між власних облич. Сторіччя скресають, скресають часи, лиш з неба ніколи не витече синь, тримай моє серце, морями неси, допоки воно ліж зі сліз і роси. Допоки мій всесвіт не розплести, допоки його не поглинуть піски, допоки ще є і міста, і мости, оливкові води, бруківка з луски. Анечка, чудовий вірш, браво! Насправді він все в собі увібрав, і тут і сподівання, і надія, і такі думки, які вони можуть бути постійні, так, і споконвічні. Це справді те, що тримає людину на цьому світі. І все це разом з переживаннями, з тим болем всередині. Але життя. Це вірш про життя, я би так сказала. Так. Анечко, які зараз, як ви думаєте, вірші мають вплив, справді мають важелі? Скажемо так, що вірші, як і в мирний час, вони мають той вплив, що це своєрідна психотерапія для людей, які їх читають. Тому що це емоції, і це багато чого, це зачіпає в людей ті емоції, можливо, які вони там не усвідомлюють, не проживають. І ці вірші дістають ці емоції, і людина краще розуміє себе, людина краще, що... Людина збагачується, людина щось розуміє про себе. Тобто це
перше, і те, що друге, саме те, що ось у цей час ми цими віршами, заходами, літературний салон «Етерна» зараз проводиться також у Дніпрі, ми збираємо гроші на ЗСУ, нашим воїнам. От минулого заходу ми зібрали гроші та купили мультитули, вже відправили вони вже у воїна, у наших воїнів. А зараз от ми зібрали на, ну, майже зібрали, ще збір продовжується коштів, ми збираємо на тактичні окуляри. Тобто надалі літературні салони продовжуватимуться, і ми збиратимось на літературних салонах. Ми читаємо вірші, виконуємо пісні та вмінюємося творчою енергією. Ань, в Харкові також були літературні такі вечори, літературні такі от заходи, де можна було показати себе і подивитись на інших, так? Послухати, так, що говорять, і взагалі поспілкуватися з однодумцями. Це дуже важливо. Так. Чи відрізняються заходи, які були в Харкові, з тими, що ви зараз проводите тут, у нашому місті? Так, взагалі історія літературних салонів, вона йде з 2019 року. Це повністю моя ідея, мій проєкт. До цього взагалі в організації літературних заходів я з кінця 2017 року. Літературні салони проводили з 2019 року в Харкові, з 2020 року в Києві. Зараз вони проводяться в Дніпрі. Так, ми збиралися і в Харкові, і в Києві. Ми читали вірші, ми спілкувалися, співали пісень. Тобто це була така творча тусовка, поети для поетів, музиканти для музикантів. Але ми завжди були відкриті, щоб до нас приходили і глядачі. І якось от так ми жили до початку повномасштабного вторгнення. Після 24 лютого я набралася сил, щоб запустити літературний салон. Тільки, ну, ось виходить у липні. До цього якось мені було важко. Я все чекала вже після того, як мені почали люди писати: зроби щось в Дніпрі, зроби щось в Дніпрі. І я вирішила, що, мабуть, треба. Ну, вже прийшов час, так? Анечка, а скажіть, чи є тут багато літературнознавців, чи є поети, письменники, які могли би підтримувати, які могли би приходити і так само долучатися? От в Харкові вже своє коло у вас сформувалося, в Києві так само, а в Дніпрі це ви вже починаєте спочатку це все робити, так? Так, і дійсно тут дуже багато талановитих, яскравих письменників і музикантів, і буквально от перший це був аншлаг, тобто ми повністю заповнили приміщення, було дуже багато людей з першого, попри те, що мене за нетолерантні коментарі забанили на Фейсбуці, я не змогла рекламувати цей захід. Повністю був заповнений зал, і захід пройшов чудово. Також ось той, що був 14 серпня минулий, також було багато людей, багато митців. Ми всі встигли виступити, тому що там було близько 20 виступаючих. Ну, тобто, але багато. Це так для літературних салонів, це взагалі подія. Так. І тим більше, якщо ви змогли ще й заповнити усю залу, то це говорить про те, що є попит, є зацікавленість людей і далі бути салоном. Так, так, так. Ми збираємо. В нас ще багато планів, бо мені там треба збирати багато грошенят, так, щоб купувати для наших воїнів все, що їм необхідно, щоб їх підтримувати. Анечко, це дуже велика справа. Я знаю, що у вас ще є вірші, і вони такі немаленькі, і ми з задоволенням їх послухаємо. Так, це другий буде вірш, теж нещодавно написаний. Так, це і вірш моєму місту Харкову. Місто Харків живе десь у снах моїх, неушкоджене. І люди у ньому такі, як раніше були, до війни. Зі своїми конче важливими справами в кожного. Липи й пухнасті тополі в нашому місті вже розцвіли. А Салтівка ціла і квітне ночами бездонними, точно такими, як ті всі, в яких колись знайшла я себе. Центр таємничий, холодно сяє місяць у повні, і все як раніше було. Кипить, шурхотить, невпинно живе. Ішла я додому щаслива, нічними алеями.
в ліхтарному світлі і з тими людьми, хто не знаю вже де, все таке ж, як колись, навіть ще яскравіше деяке, на що не звертало уваги місто Харків, рідне, моє. Всілякі успішні кажуть, що то психосоматика, коли твоє місто у тілі твоєму пече і болить, коли тільки в снах і безпечно, коли вщент налякана, і прагнеш одного спокійно відчути з минулого мить. В житті в мене було багато гіркого і болючого. Та попри весь жах, то не зжерло фізично і морально мене. І тільки війна почала із обличчя розлючено. І зморшка за зморшкою ним безупинно щоденно пливе. І сиве волосся, що я заховала під фарбою. І погляд, що важче будинкових стін, де тривало життя. І місяць уповні тепер не відсвічує мармуром. Відсвічує кров'ю обличчями тих, хто крізь зорі летять. Анечко, дуже тяжкий вірш. Так. Тут просто не знаю, що сказати, тому що це справді біль. Так, це жахливий біль. І я цей вірш написала після сну, який мені одного разу наснився. Там я гуляла, я жила в Харкові, виросла і жила на Салтівці. Це район, який найбільше зараз постраждав від обстрілів. І мені снилася Салтівка, і люди, яких я звідти пам'ятаю, ніби там все як було до цих усіх подій. І я пам'ятаю, що в мене у тому сні, я усвідомлювала, пам'ятала, що йде війна, але от мені там дозволили побути до опівночі. І рівно в опівніч там на леї стояв потяг, я в нього зайшла і прокинулася в себе в кімнаті. Якось так. І тоді народився оцей вірш. Анечко, знаєте, ми зараз повинні бути сильними попри все і пережити. Пережити, витримати, зробити усе можливе для перемоги і жити щасливим життям. І тільки так треба себе налаштовувати, аби справді продовжувати гідно все, що ми можемо робити. Так, це дійсно так. Ань, ваші друзі, от як вони зараз, чи проз'їжджалися, чи вони десь тут в нашому місті зустрілися? Чи є тут ваші однодумці? Так, звичайно, пороз'їжджали. Ну, мій літературний салон роз'їхався, хтось зараз виїхав за кордон. Частина залишилася у Харкові і ну, там перебуває. Частина також є люди, які зараз у Дніпрі знаходяться, і вони відвідують і літературні салони, що відбуваються у Дніпрі. Взагалі в Дніпрі дуже цікаве літературне життя. Мене тут запрошують на у різні проєкти. Дуже цікавий досвід, наприклад, от проєкт «Хвиля». Я там читала під акомпанемент, під музику. Також я читала в рамках цього проєкту на арт-наступі. Це дуже такий цікавий досвід для мене, тому що от вживу під музику я читала, мабуть, вперше тоді. Все те, що в мене записане, воно я спочатку читала, потім туди накладали музику, підбирали музику або там підбирали якусь звукову фонову доріжку. А тут в мене такий от цікавий досвід був. Також відвідала от фронт поезії, це популяризація україномовної поезії. Також от відвідала такі цікаві заходи. Дуже вдячна організаторам, було дуже цікаво. Ну, бачите, Дніпро живе різними і літературними, і мистецькими так. заходами. Дуже багато всього зараз на культурному фронті відбувається в нашому місті. І люди приєднуються. Це настільки приємно, що всі разом. І тут і волонтерський рух дуже сильний. Ну, взагалі вся Україна зараз працює над тим, щоб створювати такий щит.
От, і багато чого ми можемо побачити вперше. Ну, такі от заходи, як хвиля, наприклад, так, це під акомпанемент. Митці вперше читають свої вірші от саме в такому супроводі. Тим більше це все наживо, це все з такою віртуозністю виконується. І послухати справді те, що там відбувається, це значить насититись тим, що писав автор, і пронизано все це такою класною музикою. Ну, тобто, насправді, це чудові заходи. Я дуже сподіваюся, що вони далі будуть продовжуватись, і це вже другий такий був захід, але хочеться, щоб їх було якомога більше. Так. Книги, от ви принесли з собою. Так. Анечко, покажіть, будь ласка, це ваші доробки, дуже класна, класний друк, гарно виглядають ці роботи ваші. Дві таких от ви принесли з собою, так? А наскільки складно писати і видавати, тут найголовніше, писати, то є митці, які пишуть, там багато поетів, які пишуть, але залишають. Тому що і з видавництвами проблема, і роздрукувати треба, щоб гроші були хоча б якісь. От я як в Харкові з цим питанням люди, чи впорались вони тоді, і як, чи зараз можуть вони це робити? Ну, мої ці книжки видані в Києві обидві, тобто там я брала участь у різних літературних заходах в Харкові та в Києві, перемагала в літературних конкурсах і там знайомилася з людьми, і ось мені видавництво «Друкарський двір» Олега Федорова запропонували видати ось цю книжечку. От ми її видали, в мене ще залишилося декілька екземплярів. Я розумію, що треба, мабуть, додруковувати, але ну, зараз поки що такі важкі часи, тому поки я її не додруковую. Це от... Ми можемо розгорнути, подивитися, як взагалі вона оформлена, скільки тут. Тут є перше слово ваше, тут є багато різних доробків творчих і таке от непогане оформлення цієї книги, дуже класний друк. От наприкінці теж можна побачити його. Цікаво, цікаве бачення. І тут про вас ще є, так, невеличка біографія. Так. Ось, ну, чудова книга насправді, і дуже приємно в руках її тримати. Така. Так, так. Я дуже вдячна видавництву, дуже вдячна Артему Сінчіла, це мій друг, київський поет, він робив верстку цієї книги та повністю це оце оформлення. Ось також, оце колективна збірочка, тут 5 авторів, вона третя з серії, і на жаль, одного з авторів вже немає в живих через ковід, його забрав ковід. Це Олексій Костромін. Ось це книжечка на 5 авторів. Тобто там також, ну, загалом це 5 книг під однією обкладинкою. Так, зрозуміло. Тут ми познайомилися вже із авторами. Вони всі з Харкова, ж так? Ні, там Київ і Харків. Київ і Харків. І наостанок, Ань, ми таки послухаємо ще останній ваш вірш і будемо прощатися вже. Так, добре. Доріжка на місяць, крізь води Дніпра. Ледь видима, дика, мінлива. Від давніх давен, хто в камінчики грав, знаходив її після зливи. Доріжками сліз на старечих щоках і в посмішці сильної жінки любов уособлює ніжність і страх, і силу, що вартує гірко. Вночі все так чесно, кричи, не кричи, а шепіт гучніший від крику. Із серця каміння кинжалом стирчить, і кров з нього падає тихо. Гучніше за смерть і за біль, за думки, що стигнуть плодами на вишні. Доріжка до місяця, в'ється роки, доріжка до істин і тиші. Чудовий філософський вірш. Анечка, дуже дякуємо вам за те, що дали нам змогу послухати ваші чудові вірші. Вони справді пронизані такою любов'ю, такою дуже великою любов'ю і до життя, в першу чергу. Вони такі є і філософські у вас, і з болем до свого міста. Ну, чудові роботи, які треба продовжувати, попри
те, що зараз важко пишеться, але це треба робити, тому що і, мабуть, і сам автор зможе виплеснути те, що наболіло, і зможе подарувати і емоції іншим. І це теж для нас, для всіх дуже важливо. Наостанок попрощаємось, так, і почуємо для побажання для наших українців від Анни Щербак. Так, побажання буде таке. Тримаємося і давайте будемо трошечки добрішими і терпимішими один до одного. Всі ми різні, всі ми постраждали, але давайте будемо разом, давайте триматися разом. Так, Україна переможе. Обов'язково. Анна Щербак, поетка з Харкова, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що приїхали. Тримаємося. Це зараз найголовніше нам всім бути разом. І тільки тоді ми переможемо. Зустрінемося за декілька хвилин.